Доброго дня. Традиційно хочу проінформувати вас про ситуацію в столиці. Кількість киян, що захворіли на коронавірус, за минулу добу збільшилась на 13 людей. Загалом в столиці вже 348 підтверджених випадків захворювання на COVID-19. Захворіли 8 жінок віком від 21 року до 91. Та 14-річна дівчина. Четверо чоловіків від 35 до 71 року. Серед киян, що захворіли за минулу добу, двоє медиків. До лікарень столиці госпіталізували 3 пацієнтів, інші лікуються вдома на самоізоляції під контролем лікарів. Усього в столиці експрес-тестів зроблено майже 3300, а лабораторних тестів ПЛР – 3500. Місто продовжує отримувати засоби захисту для лікарів, що замовляло і придбало, різні матеріали та різні медикаменти. Також ще 150 тисяч одноразових та 40 тисяч марлевих багаторазових масок надійшло в мережу комунальних аптек фармації. Їх вже можна там придбати. Сьогодні в столицю прибуде кілька авіарейсів з-за кордону. Серед громадян, що повертаються в Україну, будуть також і кияни. Майже 150 людей в Києві розмістять на 2-тижневу обсервацію. Повертає людей не місто, але бази для обсервації ми облаштували. Зараз їх 6. На одну із баз поселять киян, що повернулись за кордону. Зазначу, що задля контролю за дотриманням обмежень цими вихідними правоохоронці нестимуть посилену службу. Збільшить кількість нарядів поліції для патрулювання в парках, скверах, публічних містах Києва. Тому ще раз звертаюся. Не нехтуйте правилами. Не йдіть туди, де вас можуть оштрафувати. Бережіть себе і своїх рідних. У вербну неділю також залишайтесь вдома з родиною. Хочу повідомити, що під час нашої останньої зустрічі з представниками церков, зважаючи на обмеження та ситуацію з розповсюдженням інфекції, запропонували перенести поминальні дні на час, коли обмеження послаблять. Ми підтримуємо таку позицію. Сьогодні головне – без потрясінь і сплеску захворювання пережити Великодні свята. Це дуже важливо. Щоб упередити розповсюдження вірусу, Комісія з надзвичайних ситуацій столиці ухвалила рішення про запровадження примусового карантину в місцях, де виявлено вогнище на захворювання. На підприємствах, в установах. Нам треба вберегти людей, убезпечити від загрози, підчепити цю заразу. І ми зараз робимо все для цього. Друзі, ви пам'ятаєте, що позавчора ми оголосили про запуск віртуальної платформи емоційної підтримки киян. Так от, за перший день роботи її послугами скористалось більше 10 тисяч мешканців міста. Нагадаю, платформа створена при міському моніторинговому центрі з протидії COVID-19. Це безкоштовний ресурс для киян. На ньому можна отримати емоційно-психологічну допомогу та консультації фахівців, тренерів, освітнього хабу нашого міста. Знайти різні онлайн-ресурси, спортивне онлайн-тренування, здійснити віртуальні екскурсії музеями столиці, подивитись вистави деяких театрів. Не сумуйте, чим ретельніше ми дотримуємося правил, тим швидше
повернемось до звичайного життя. А зараз я хотів би відповісти на питання, які приходять нам з різних засобів масової інформації. Одне з таких питань – до нас звертаються люди, яким відмовляють у проведенні тестування на коронавірус. Куди звертатись в таких випадках? І чому в столиці не роблять масового тестування? Необхідність тестування на коронавірус може визначити тільки лікар. Сімейний або лікар-інфекціоніст. В столиці роблять тести всім, хто отримав направлення, хто звернувся з симптомами, схожими на COVID-19. У першу чергу до свого сімейного лікаря. Чимало випадків, коли люди просять зробити їм тест або просто перевірити себе. Але ж треба розуміти, що тести, які з такими складнощами закуповує місто, можуть знадобитись справді хворій людині. Утім, якщо у вас є такі підстави зробити тест, але вам відмовили, звертайтесь, будь ласка, зі скаргою на гарячу лінію 1551 або на гарячу лінію Міністерства охорони здоров'я. Щодо масового тестування всіх киян, на думку лікарів, робити цього недоцільно. Та і організаційно забезпечити практично неможливо. Жодна країна в світі не забезпечує масове скринінгове тестування всіх громадян. Це підтверджують і фахівці Всесвітньої організації охорони здоров'я, і китайські лікарі, з якими ми також консультуємося. Наступне запитання від телеканалу ICTV. Чи може громадянин України у Києві вільно купити в аптеці швидкий тест на коронавірус? Скільки у Києві ПЛР-тестів, скільки швидких? Які фірми виробляють ПЛР-тести в Києві? Купити тест на коронавірус і зробити його самостійно неможливо. Експрес-тести роблять тільки лікарі в медзакладах столиці. Пацієнти з симптомами захворювання медики мають зробити спочатку для цих пацієнтів експрес-тест на коронавірус. Якщо тест позитивний, лікарі беруть зразок для ПЛР-тесту, тобто вже для лабораторного дослідження, щоб підтвердити чи спростувати діагноз. Експрес-тестів, за допомогою яких встановлюють попередній діагноз, в столиці сьогодні понад 13 тисяч. І цього на даний момент достатньо. Тестів ПЛР в лікарнях міста та лабораторному центрі вже зроблено понад 3,5 тисячі. І кількість тестів в столиці також достатньо. Тепер щодо тестів ПЛР українського виробництва. В Україні таких тестів поки що немає. Наскільки я знаю, Міністерство охорони здоров'я замовило 2 мільйони тестів вітчизняним інститутам. І наступного тижня очікують першу їх партію – 20 тисяч. Наскільки вони будуть якісними і ефективними, побачимо на практиці використання. Наступне питання від сайту 44UA. Чи ведуться консультації щодо відновлення роботи столичного метро? Низка ЗМІ повідомили, що метрополітен планують відкрити 8-9 травня. Чи правда це? Все залежить навіть від ситуації з розповсюдженням хвороби. Я сьогодні не можу назвати якісь точні дати, поки за розпорядженням уряду обмежені заходи продовжені до 24 квітня. Але, знову ж таки, ми слідкуємо за ситуацією, за динамікою. Ми не можемо наражати людей на небезпеку. І зараз головне, щоб ситуація ні в якому разі не погіршилась. Не погіршилась після свят. Я хочу вам подякувати за увагу. Бережіть себе, своїх рідних. Ми будемо вас далі інформувати. Гарного дня!